Спасайте мені ногу. Я к ній привик. Я з ній родився, вона з мене росте з дитинства, давайте щось робити. Раз уж ми сьогодні в гостях в 36-й бригаді морської піхоти, ну, часто і друзі там, і всі спрашують, яке у тебе до них відношення. Після учебки ми попали, я і мої друзі, ми попали в 36-ту бригаду, ми самі туди захотіли. Морська піхота, романтика, нам казали, що от море, а тоді казали, що ми зараз взагалі в Крим зайдемо пожарним, таким парадним шагом, що це все близько. Ну і перше наше знайомство з водою в морській піхоті 36-ї бригади, воно відбулося на початку Кринківської операції, славетної. Ми тільки починали ці штурма, це були перші дні. Ну і мій командир позвав мене, каже, будеш командувати евакопунктом, тобто висаджуйтесь на лівий берег, значить піхота вистраюється в цепі, значить дружно кричить «Ура!», біжить вглубь полуострова, гонимо їх до Крима. Твоя задача, висадились на березі, робите евак. Евак – це місце, де збираються поранені. От. І якщо вони будуть, і будеш командувати там, човни будуть приходити, уходити, будеш як диспетчер, потім приїжджає техніка, налажує понтонну переправу, потім прилітає авіація, кабами це все теж нас прикривають, там ракети, танки, піхота, огонь артилерії, ну, коротше. Грузимось ми на човни, і я йшов тоді старшим групи. Групи були тоді по 5 чоловік. Тобто лодку сиділи 5 чоловік. Ми сіли в човна, це було вночі, кругом ну, дальні розриви, взриви, а туди бригада вже пішла на ту сторону. Тобто там бої вже точилися. Все так торжественно, предвкушення праздника. Ми сідаємо в лодки, а це були наші перші бойові виходи взагалі. І ми сідаємо в лодку, і перше, що мені сказав наш моторист, ну, людина, яка управляє лодкою, це вона окрема, він каже, слушай, до речі, йому привіт, ми досі підтримуємо дружні відносини, це дуже гарна людина. І він перше, що мені сказав, каже, слушай, це мій дебют в ролі лодочника, я перший раз взагалі бачу човна, мотори, все, і я тебе дуже прошу, ми зараз будемо йти на ту сторону, у тебе я вижу ночник, ну як у старшої групи, ти просто дивись вдаль і показуй мені напрямок руху. Ну і ми тоді з одного району Херсона ми стартували, я сам херсонський, я знаю, це моє рідне місто, я дуже добре знаю місцевість. Ну я встаю в лодці, як вот это Джек Воробей, монокуляр, як зараз пам'ятаю, Харріс, дорогий, я за нього розписався в журналі, він стоїв тоді всі гроші світу, сказали, що відповідальний буде той, хто його втратить, ну то таке. Ну, я встав, як Джек Воробей, дивлюсь цей монокуляр, і у мене в голові та лодка стартує, все весело. До речі, все це відбувалося п'ятниця 13 числа. Для моряків ця дата вважається, ну, не дуже щасливою, я не вірив тоді в прикмети. І ми тільки стартували, і один боєць каже, слушайте, я каску забув. Ну, я по рації виходжу на ротного, той каже, не можна, бійця без каски не можна, вертайтесь. Я кажу лодочнику, вертаємося. П'ятниця 13 число і ще вертаємося. Ну, думаю, ну, один к одному. Всі примети вказують на те, що все буде добре. Повернулися, забрали каску, ідемо, я от это Джек Воробей, лівіше-правіше. І між Антоновським автомобільним мостом і залізнодорожним мостом туман розсіявся, а ми стартували в тумані, казали, все було добре, туман розсіявся. Небо таке світле, зоряне, ясне, повний місяць. Тобто зараз я вже розумію, що видно нас було з Луни. І ми лягли в дрейф, задня лодка вийшла на зв'язок і сказала, що вони були ще в тумані і хорошо би дати їм якийсь орієнтир, щоб вони не тірялись. І лодочник каже, слушай, там на ночнике на Харрісі є така підсвіточка прекрасна, ти отак просто мігай і здалека її буде видно. Це вже зараз, знаходячись в аеророзвідці, я розумію, що коли я мігав от этой підсвіточкою, ми зображали таку, знаєте, новорічну гірлянду по центру Дніпра. Тобто нас було, ну, сліпою, ну, це було видно, що капець. Ну, я мігаю, мелодію, от эту тра-та-та-та-та-та. Ну, і лодка виходить, ззаді йдуща, і уходить вперед. Наш моторист починає заводити мотор, і тут я слышу характерний звук летящої міни 62-ї. Я цей звук запам'ятав, я думаю, дуже надовго. Такий короткий. І вона взривається, отак чітко попадає біля лодки, позаді мене, ну, де-то метрів, я не знаю, 3-4. Вибух, пламя, вогонь, ну, от це все.
І я чувствую, що мені мою праву ногу, як от чайник кипятка на ній вилили. І я так опускаю взгляд, і темно, ну все це опять потемніло. Я дивлюсь на ногу, і мені здається, що я бачу свою кістку. Тобто нога отак, ну, розкрита, ну таке. І я кричу коллегам, я сообщаю по инструкции, как учили. И кажу, 300. Ну и жду какой-то бурной реакции. Тишина. Лодочник кричит, я контужений, нічого не чую. Його контузило, лодку порвало. А десантні лодки, вони, виходить, багатосекційні. Якщо там порвати кілька секцій, вона буде триматися на воді. Але не тоді, коли там сидить 5 кремезних мужиків, там обладнання, там все це. Ну и лодка спускает, значит, стихла, вода, значит, от взрыва сошла, дым развеявся, настає тиша. Я розумію, що якщо вони стрельнуть зараз ще раз, навіть без корректировки, то, в принципі, можна нікуди вже не їхати. Ну, у них, я не знаю, що там сталося, чи заклинив міномет, чи закончились міни. Ну, як в анекдоті, или черти п'яні, или дрова закончились. Все це лягло. Ну, я розумію, що все, лодочник каже, а він контужений, він нічого не чує. Він кричить, я не чую, а хлопці, слава Богу, завмерли, ніхто паніки не було. Ну, всі так от зацепеніли. І я попросив у колеги, говорю, дайте мені теж турнікет, мені дали, я щось там на ногі намотав, і він у мене вийшов, опять же, от, що таке польова медицина, що таке якісне обладнання. Турнікет зламався, вороток у мене в руці, він якийсь китайський був. Я його там якось там зафіксував. Ну и лодочник, мы держим военный совет у нас идет. Ну я как старшей группы, лодочник питає, куда плыть будем? Лодка так перекособочена, шипить, центр Дніпра, зорі. Ну я кажу, к берегу. Він каже, до висадки десанта, ну, до точки там десь 10 хвилин ходу. Я давай, говорю, висадимо десанта, там будемо рішати. І він там якось, там трик-бик, там лодка завелась. Ми підходимо к точці висадки, він кричить, стрибайте. Не, идем, я чувствую, что так уже паморочится, я так обнял Коля, тоже ему привет, Коля студент, я его так обнимаю, говорю, Коля, держи меня, он каже, как держать, я вспоминаю кино «Место встречи з не можна», кажу, ніжно, ніжно, і він мене тримав, ми дійшли до того берега, і лодочник кричить, стрибайте, тут мелко. А по інструкції хлопці мають зняти спасательні жилети і стрибати вже без жилетів. Ну, то есть жилети залишаються в лодці, вони йдуть для слідчої партії. Всі поснімали жилети, а всі ж там в броні, там, в патронах шли, як, ну, от, як положено. І починають хлопці стрибати в лодку, а там не мелко, як сказав лодочник, а там примерно, ну, от так. І всі стрибають, я тільки голови бачу. І вони отож барахтаються до берега, він каже, лодку зараз сложить, я не можу. Всі пострибали, він каже, ти со мною вертаєшся. Я кажу, ні, ну з нами ж медик, ми ж тут іваком командуємо. А медик у нас був такий маленький, він до цього був танцором, стриптизером, потім шахтером, потім міліціонером, потім судьба ще куди-то його завела, потім кулеметником. А за 3 дні до того він став медиком. От. І я йому кричу, там, ну, зову його. І смотрю, він пливе, а він такий маленький був, у нього така каска здорова, як гриб. І він так пливе, так по собачі, там, такий бурун підпливає. Я кажу, слушай, що робити? Він так засунувся, глянув на мою ногу, каже, такі глаза у нього стали, ні-ні-ні, я нічого не зроблю, вертайтесь. І він так лодку штовхнув. І лодочник каже, слушай, попробуємо повернутися. Я говорю, що значить попробуємо? Подожди, як це попробуємо? Ми повернемось. І він почав там дергати мотор, він там щось клинив, ну завівся. Ліг я під цілий борт, він мені кинув ще один турнікет, я второй наложив. І ми пливемо назад, я лежу, як в пісні Ірини Білик, а я пливу у човні, і так спокійно мені, дивлюсь, на зорі пливуть облака, десь гради ложаться. Тоді, слава Богу, не було FPV. Якщо було FPV, я думаю, там би все і закінчилось. Ну, десь ложаться гради, десь якісь ракети, я бачу, літають. З нашого берега на ту сторону луплять ескалібури. Він підлітає снаряд, потім у нього там реактивний такий заряд, і він туди куди-то улітає. Красота. Припливаємо назад, і мене там перегружають і везуть в лікарню. Херсонська лікарня, я опять же херсонський, я знаю добре ці місця, мене завозять. Хирурги собираются вокруг меня и говорят, давайте так, опять же, имя, фамилия, рота, там, ну, вот эти все там данные. А я уже на тот момент, я уже, ну, как бы сказать, встревожен. И я говорю, так, давайте вот это все забыли. А я в цивільному житті, у мене меблевий бізнес.
І я кажу, значить так, моя фамілія така-то, зовут так-то, забили от всі позивні, роти, там все. Сказав адрес торгової точки, значить, зараз всі їдете, і кожен, говорю, бере собі по дивану, по кроваті, хто що хоче, спасайте мені ногу. Я к ній привик, я з ній родився, вона з мене росте з дитинства, давайте щось робити. Друзья, давайте соберемся. Как это? Давайте мозговой штурм, как-то что-то делайте. Те говорят, ну, может, ногу і спасем. Я говорю, не-не-не, может, не катит, да. Ну, це, кстати, це було дуже весело. От даже зараз, пам'ятаючи, і даже тоді, це, ну как, страшно не було, було весело і тривожно. То есть, немножко лишиться ноги, конечно, оно было так не сильно интересно, но как-то диалог у нас был хороший. Кстати, атмосфера была дуже така позитивна. Ну, я проснулся, все, нога замотана, все хорошо. Вот. Ну и все, и потом уже после лечения в Одессе всего уже как бы там придатність до морської піхоти, вона якби закончилась, і я перевівся в Славетну 93-ю бригаду. Там я уже освоил летное дело, и я уже понял, что по центру реки мигать вот это дальними вот этими вещами, ну, не к добру. Да. Ну, вот таке у мене відношення до 36-ї бригади, до морської піхоти. В общем, так воно сталося. Кстати, перший, хто мене провідав в лікарні, я відкриваю очі, стоїть мій ротний. І він прийшов в больницю, і мене це так розтрогало, от я реально, я людина не сентиментальна, ну це що, твій командир прийшов до тебе в лікарню, і це було, ну так, торжественно. Він каже, ночник ти утопив, все хорошо, ну так, по-доброму. Ну це в бойовій обстановці, то есть це все нормально, да. Ну, каже, все хорошо, ну з хлопцями немає зв'язку, там, ну і там почались там моменти всі. Да. Ну так воно і було. Знакомство з 36-ю бригадою, з морською піхотою і з морським ділом. Ну, закончилось все хорошо. Ну, все добре, що добре закінчується. Головне, що 2 ноги, 2 руки, голова все є. Да, да, я вважаю, що п'ятниця 13 це все-таки щасливе число. Чувство гумору воно залишилось і навіть переукрасилось, так? Ні, все так і було. Це констатація фактів. Так і було. У нас попереду ще дуже багато історій різних від Габі. І для того, щоб їх не пропустити, треба підписатися на канал Мотолайф, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – Гандон.